Так ніхто не кохав. Лише на тисячі літ приходить подібне кохання. Ми попросили дніпрян зізнатися у коханні своїм другим половинкам. Давайте разом глянемо, що з цього вийшло. Олег, ми з тобою вже 8 літ, і я щаслива, що ти є у мене. І я желаю всім людям знайти в себе пару і бути щасливим. Я їй кожен день об этом говорю, тому що жінці треба говорити саме приємне тільки. Она просыпается, я говорю, добрый день, солнышко мое. А самая фишка, знаете, какая? Подскажу, что, а ты знаешь? Она, что? А я тебя люблю. Она, а вот я тебя всегда люблю, это самое. И поверьте вы мне. Я тебя кохаю, друже мой. Ты найкращий, твои очи, я в них тону. Ты найкращий друг, человек. Батько трьох дітей. Любов Петровна, моя жона, є дуже хороший чоловік. Всіх благ і здоров'ячка. І вам всього хорошого. Дорогу в життя подлинніше. Як жінка йде красива, фігура, і від неї аура положительна, у мене одразу к ней любов.